Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва і ви дивитесь інформаційну програму «ЧАС». Про що мої колеги розкажуть трохи згодом, дивіться в анонсі. Право на компенсацію – можливість зекономити. Ще одна ОТГ на шляху до об'єднання. Засідання виконкому – важливі рішення. Компенсація збитків постраждалі від льодоходу. Нова переправа. Відновлюють міст. Відкритий турнір. Змагання за більярдним столом. Доба в АТО не минула без жертв. Бойовики в зоні проведення антитерористичної операції 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських сил. В результаті обстрілу загинув один український військовослужбовець, ще один отримав поранення. Після 18-ї години терористи посилили обстріли позицій сил АТО, застосовуючи переважно міномети та гранатомети. Чоловік та жінка підірвалися на розтяжці на Донеччині. Вони проігнорували таблички міни і натрапили на вибухівку в лісосмузі. Про це повідомляє голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Українські прикордонники надали їм первинну медичну допомогу та викликали швидку. Постраждалих доправили до центральної районної лікарні Волновахи. Стан їх здоров'я лікарі оцінюють як середнього ступеню важкості. Бойовики умисно підпалюють поля та житлові споруди на сході України, аби завдати шкоду передовим лініям оборони українських військових. Про це заявляє прес-офіцер оперативно-тактичного групування «Донецьк» Тарас Грень, називаючи умисні підпали новою зброєю терористів. За його словами, мета ворога – знищити перед переднім краєм нашої оборони системи інженерного загородження, мінні поля тощо, а також максимально завдати шкоду передовим лініям оборони, виявити та демаскувати наші нові вогневі точки та позиції. Тривають пожежі в населеному пункті Піски, в якому після обстрілів з використанням артилерійського озброєння вже згоріло близько півсотні будинків. В Ужгороді вшанували пам'ять загиблих під час служби правоохоронців. Патрульні поліцейські прийшли до пам'ятника загиблим працівникам органів внутрішніх справ, щоб покласти квіти та запалити лампадки. Засвідчили свою повагу загиблим героям і керівництву міста та області, а також усі небайдужі. Пройшло 17 років, а таке було недавно. Кожен раз, вроді, час йде, а рана не загоюється. Пані Мар'яна – дружина загиблого працівника Державної служби охорони Закарпаття. Він побачив пожежу, пішов рятувати тих, хто опинився у полоні чадного газу, і врятував. Однак це стало останнім подвигом чоловіка. Задихнувся. Та жінка знає, її чоловік – герой. Він бачив, що люди там... Пішов їх спасати, але перед тим передзвонив у міліцію і на скору, що так, де спасати, приходіть. Пішов рятувати людей. Нині пані Мар'яна прийшла до Ужгорода з гвоздикою в руках. Сьогодні тут біля пам'ятника загиблим міліціонерам людно. Десятки правоохоронців прийшли вшанувати колег, що загинули під час виконання. Розпочали з божественної літургії. Достойних людей, які віддали своє життя, найдорогоцінніший дар, який дається Богом. Це дар свого життя за те, щоб виконати свої обов'язки достойно і згідно вимог присяги. В області майже 20 працівників ОВС, що загинули під час виконання своїх обов'язків, захищаючи спокій громадян. Та, на жаль, так само героїчно і полягли. Однак працівники ОВС відмічають, на щастя, список загиблих при виконанні в останні роки не поповнюється. І остання смерть нашого працівника наступила у 2004 році. З того часу ніяких смертей, на щастя, принесені служби вже немає. Низький уклін героям, які через свою самопожертву стали справжнім духовним прикладом для молодого покоління української поліції. – 83% опитаних громадян України вважають себе патріотами. Про такі результати опитування, проведеного в серпні, повідомляє соціологічна група «Рейтинг». Опитування було проведено практично у всіх регіонах нашої держави. На Заході кількість патріотично налаштованих українців склала 88%, у центрі – 84%, на Сході – 83%, на Півдні – 77%. Всього було опитано 2000 респондентів віком від 18 років. початку року в Україні зареєстровано майже 1,5 сотні правопорушень проти журналістів. За півроку в Україні зареєстровано 149 кримінальних правопорушень, скоєних проти працівників ЗМІ. Такі дані Генеральна прокуратура надала у відповідь на запит Інституту масової інформації. Поки що тільки 14 справ були передані до суду. Окрім того, тільки за цей рік правоохоронці зареєстрували 113 кримінальних правопорушень за статтею 171 «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів» Кримінального кодексу України, з яких 35 були закриті. Кабінет міністрів знову переглянув програму субсидій. Українцям заборонили оформляти знижку і за місцем фактичного проживання, і за місцем прописки одночасно. При призначенні субсидій вестимуть облік доходів за минулі півроку, а не календарний рік, як рахували до цього. Про це йдеться у постанові Кабміну. Також відтепер є можливість призначення субсидії недієздатній особі за заявою опікуна. Врегульовано виплати призначеної субсидії на придбання твердого палива і скрапленого газу у разі смерті особи, якій було призначено субсидію. Також встановлено, що субсидія не призначатиметься лише за наявності заборгованості, загальна сума якої перевищуватиме 20 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Також переглянуто соціальні нормативи споживання газу. Отримання компенсацій та оформлення субсидій – можливість зекономити, якою досі не скористалася значна частина населення. Як оформити субсидії та скористатись правом на отримання компенсацій з економії енергоносіїв, дізнавалась моя колега. Приблизно 40% громадян Мукачівського району не використали своє право на отримання компенсацій по економії енергоносіїв, в цьому випадку природнього газу. Уряд гарантує свідомим мешканцям, які у свій час зекономили енергоносії, отримати у межах до 700 гривень компенсації, яка є гарантованою і нараховується у індивідуальному порядку. Можна прийти в сільську раду, вивірити себе у списках, які є на дошках оголошення або у секретарів сільських рад, і прийти, написати у нас заяву і вказати номер банківського рахунку, на який ми згодом після 1 вересня перерахуємо ці кошти. Також не всі громадяни скористалися правом на отримання житлової субсидії. Для цього багато документів і не потрібно. Потрібно лише заяву і декларацію. З сільської ради потрібно довідку про склад сім'ї. В управлінні спростовують чутки щодо субсидій, які поширюють у народі. Якщо ви скористаєтеся субсидією, то 10% вашого майна буде належати державі. Це є повний абсурд, це є неправда. 25-30% населення, яким гарантовано такий вид допомоги, просто не звернулися в управління соціального захисту із відповідними заявами. Якщо переводити у грошовий вигляд, то середньостатистична сім'я – з 4 чоловік, якщо всі, проживаючи працездатного віку, працевлаштовані, це буде складати в межах від 1,5 до 3 тисяч гривень. Я рахую, що для бюджету любої середньостатистичної сім'ї це є немала допомога. Для отримання субсидій також є відповідні умови. Якщо сім'я має заборгованість по оплаті наданих їй послуг у вигляді газу чи то світла, звичайно, потрібно розрахуватися або принаймні укласти договір на відстрочку заборгованості. Тож для того, аби все ж отримати компенсацію, потрібно просто додати певний пакет документів, і у вас ще є на це час. Податковий борг перед державою становить майже 77,5 мільярда гривень. Таку суму завинили Україні олігархи, нардепи і корумповані держпідприємства. Як повідомляється, станом на 1 липня 2017 року податковий борг бізнесу перед державою сягнув 10% доходів держбюджету. Зазначається, що ще в січні 2014 року цей показник становив 9,5 мільярдів гривень. Розглянули 23 питання порядку денного. У Мукачеві відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. Мова йшла про підняття тарифів, платні медичні послуги, які надає Мукачівська ЦРЛ, роботу комунальників та інше. Детальніше про прийняті рішення Анна Тофт. Однією з перших виступила Мар'яна Тоба, начальник фінансового управління. Вона доповіла про виконання бюджету міста за останній період. На забезпечення фінансування міських програм з міського бюджету спрямовано близько 59 мільйонів гривень. На фінансування витрат капітального характеру, в тому числі проведення робіт по будівництву, реконструкції, капітальних ремонтів об'єктів комунальної власності і спеціального фонду бюджету розвитку направлено 91 мільйон гривень. Загалом за перше півріччя цього року до загального фонду міського бюджету надійшло більше 228 мільйонів гривень податків, зборів та інших платежів. Також на засіданні розповіли про готовність освітніх закладів Мукачева до нового навчального року. 24 серпня 2017 року буде відкрито дошкільний підрозділ НВК номер 10 на базі колишньої ЗОШ першої ступені номер 8 на 150 місць. До кінця 2017 року планується в НВК громадян збільшити дошкільний підрозділ на 100 місць. Загалом роботи у дошкільних установах Мукачева у навчально-виховних комплексах та школах виконані на 35 мільйонів гривень. Закуплено підручники, встановлено 10 котелень на твердому паливі, проведено капітальні ремонти, у тому числі реконструкцію дахів, встановлено системи відеоспостереження та оповіщення та виконано ряд інших робіт. З метою 100% забезпечення підручниками для учнів 4-7 класів з Мукачевською міською радою було виділено 282 866 гривень, а також 265 тисяч гривень отримали субвенції з державного бюджету. Також на засіданні прийняли рішення про підвищення тарифів на 38% за комунальні послуги, які надає ІТВ-сервіс «Плюс» жителям міста Мукачева. Вартість електроенергії збільшилася на 167%. Враховуючи зростання наведених економічних чинників, що не залежить від підприємства та розрахунків, вище зазначених складових тарифів на отримання будинків та прибудинкових територій, середній коефіцієнт зміни витрат становить 1,38. Середній скоригований тариф 2,44 гривні на 1 метр квадратний. При попередньому 1,77 гривень за метр квадратний, що на 38% більше діючого тарифу. Прийняли рішення і про надання платних медичних послуг Мукачівської ЦРЛ та звільнення 6 сторожів Мукачівського замку Паланок. Ми маємо на меті встановити цілодобову охорону на території замку, уклавши договір з ліцензійною фірмою. На сьогоднішній день, на мою думку, це буде більш дієво, тому що у нас 6 сторожів, більшість із них пенсійного віку. На запитання, чи збільшаться при цьому видатки, начальник відділу культури відповіла так, але не суттєво. Начальник управління міського господарства розповів про роботи комунальних підприємств у місті Мукачева, ремонт житлових будинків, вулиць, дахів та інше. Ознайомитися із тим, де та які саме роботи проводять, пропонують на сайті міської ради. Усі рішення розглянуті та прийняті членами виконавчого комітету. Ще одна об'єднана територіальна громада з'явиться на Закарпатті вже наприкінці жовтня. Мова йде про Баранинську ОТГ. Які села увійдуть до чергової об'єднаної громади та що місцеві очікують від таких змін – дивіться далі. На Закарпатті до кінця року утвориться ще одна ОТГ. Так, на Ужгородщині призначені вибори 29 жовтня 2017 року до Баранинської сільської об'єднаної територіальної громади. Баранинці, Барвінок, Довге Поле, Підгорб, Великі Лази, Циганівці, Холмець, Ярок та Стрипа – 9 населених пунктів виявили бажання утворити ОТГ. Спробували з'ясувати у тамтешніх, яких змін очікують. Я до того ще не розумію. Перебачте. Не знаю, може, Славик, може, ти побачиш. Буде все гірше, та й все. Люди просто уникали знімальної групи, не хотіли говорити на камеру, а ті, хто і хотів, або нічого не знають, або висловлювалися песимістично. Не на камеру, кажуть, було 2 варіанти – чи приєднатися до Ужгорода, і тоді тарифи за комунальні послуги підвищаться до рівня міста, або утворити сільську громаду. Тому пішли шляхом найменшої шкоди. Кілька етапів, то тягнулося з кінця минулого року. То були прийняті відповідні рішення по всіх 4 сільських радах, тобто по нашій Баранинській сільській раді, Холмецькій сільській раді, Великолазівській сільській раді і Яроцькій. Яроцька. Тільки то лише всяких опитувань це проводило, збори різні, робочі такі наради, семінари самі для себе, десь ходили, десь в другі об'єднані громади, щоб просили тих сільських вже голів, щоб нас просвітили, що ми, які плюси від того будемо мати, які мінуси. Або, якщо зважити, поставити все на терези, де більше плюсів, як мінусів, та чому б не взяти за ту роботу. Чесно, хотіло б, щоб якось в цій державі вже люди жили якось по-людськи. Центр новоствореної ОТГ буде у селі Баранинці і охопить майже 10 тисяч населення на території 12 тисяч гектарів. Хоча на початку громада мала бути у рази більшою. Яка би була дуже велика об'єднана територіальна громада, де входили б і ці населені пункти, що я казав, плюс Кінчиш-Коротняни, плюс Холмок, Холмоцька сільська рада, Сторожницька сільська рада і Тернівецька сільська рада. Просто в один момент Коротнянська сільська рада якось відказалася, чи не відказалася, ну, коротше, факт того, пішла шляхом об'єднання із Щасливцями. Одна з вимог реформи децентралізації влади – громади мають бути фінансово спроможними. Якщо наша сільська рада має бюджет 24, майже 25 мільйонів гривень, то при об'єднаній територіальній громаді буде понад 60. Це вже немалі гроші. Ну, звичайно, що до нас і медицина перейде, і освіта перейде, і клуби, ну клуби вони і так були, вони бібліотеки. Будемо підтягати ті сільські ради, котрі на теперішній час є дотаційними. Дороги робити, там, капітальні ремонти їхніх бюджетних установ, ну, в тому числі садики, школи. Постановою Центральної виборчої комісії від 18 серпня 2017 року призначено перші вибори у Баранинську ОТГ на 29 жовтня, а виборчий процес стартуватиме 9 вересня. У Закарпатській ОДА обіцяють повернути гроші за знищених африканською чумою свиней. Ці кошти будуть відшкодовувати власникам із резервного фонду Кабінету міністрів України. Таке рішення прийнято через те, що в обласному та районних бюджетах таких коштів не передбачено. Конкретних термінів виділення грошей поки не називають, втім переконують, усі власники, які понесли збитки, отримують відшкодування. Більше мільйона гривень компенсації отримали жителі села Бронька Іршавського району, які постраждали від льодоходу. Найбільше коштів в загальній сумі більше 700 тисяч гривень отримали двоє селян, у яких крига вщент зруйнувала будинки. Тему продовжать мої колеги. Усі добре пам'ятають наслідки нищівного льодоходу в лютому 2017 року. Епіцентром стихії тоді стало село Бронька Іршавського району. Льодова крига, яка утворилася на річці Ріка, що протікає селом, вийшла з берегів і стрімко понеслася на людські оселі. Тоді чи не найпершою прийняла на себе удар хатинка пані Марії. Однак це не єдиний зруйнований будинок у селі. Минуло 7 місяців по тому. Ми знову повернулися в це село, аби дізнатися, чи відшкодували людям завдані збитки стихією, та чи допомогла держава тим, хто залишився без даху над головою. Пані Марія, в якої льодохід зруйнував будинок, отримала більше 393 тисяч гривень компенсації. Пану Івану, у якого також був повністю зруйнований будинок, виплатили більше 371 тисячі гривень. Зараз обоє людей проживають в іншому місці, де придбали собі житло. Окрім того, ще 25 дворогосподарств були підтоплені. Які там найбільше пострадавши, то він отримав 40 тисяч гривень, далі 30, два з них 20. Четверо по 10, всі інші по 5. Це що з обласного бюджету, з мільйон гривень. І так само вони отримали по 7, по 5, по 3, по тисячі гривень, що було з районного бюджету. У хаті була вода, мені допомогли, дали мені гроші. Я купила за то 10 палет блоку, щоб хату обновити. Тут через хату теж допомогли, після цього кікала. Там усе у підвалі були замокло, там усе двері, тут були всякі, ну все. Через хату ще одному допомогли, дали там, ну у кого, де яка була категорія води, ну де як було, то так допомагали. У кого лише тільки була в підвалах вода і у двірці, там мало грошей давали, ну де була у хатах вода, там давали більше. Окрім грошової компенсації, отримали селяни і продукти харчування та одяг. І сахар давали, і гречку давали, і макарони, і цукор, і одіяла давали. Ну а цим давали ще більше. Там і розкладушку дали, і постільної давали, все цим, що постраждали. Пошкодив льодохід і Броньківський дошкільний навчальний заклад. Поки що дитсадок не працює, тут тривають ремонтні роботи. Вже замінили підлогу, вікна та двері, зробили косметичний ремонт і незабаром двері ДНЗ знову будуть відкритими для малечі. Із обласного, районного та сільського бюджетів виділили кошти, щоб відновити дитсадок після стихії. Область виділила для нас 550 тисяч гривень для капітального ремонту. І замінено в нас і двері, і вікна, бо то як річка, ну, як вже влилася у садочок, то потрібно було і двері ці вибивати, щоб випускати воду. Ну, все було затоплено і постраждав дуже твердий інвентар. Виділила нам сесія 55 тисяч гривень. І сільська рада нам виділила ще 22 тисячі, це на меблі. На свято Успіння Пресвятої Богородиці дитсадок планують урочисто відкрити. Кажуть, якби не стихія, то ремонту дитсадка вони б скоро не бачили. Тож добре те, що добре закінчується. Ну а більше про те, як все було після нищівного льодоходу і як зараз живуть постраждалі селяни, дивіться вже у підсумковій програмі «7 днів». Від любові до ненависті закарпатка встромила ніж у спину свого чоловіка. У вертепі на Хущині затримали жінку, яку підозрюють у вбивстві свого чоловіка. Як з'ясували правоохоронці, конфлікт, у результаті якого 52-річний житель вертепу отримав смертельне ножове поранення у груди, виник на підґрунті побутової сварки між чоловіком та дружиною. У ході словесної перепалки остання вхопила ножа та нанесла чоловікові один удар в область ключиці. Від отриманого поранення чоловік помер на місці. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. В Україні може початися нова хвиля інтернет-вірусу. Спеціалісти з кібербезпеки повідомляють про масові фішинг-розсилки, які можуть стати початком нової хвилі інтернет-вірусу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова наглядової ради «Октавія Кепітал» Олександр Кардаков. У своєму повідомленні Кардаков також дає рекомендації для користувачів, які зіткнулися з цією проблемою. Видаляти всі листи з архівними вкладеннями з незнайомих і неперевірених адрес. Не відкриваючи їх, рекомендують не відкривати файли безпосередньо у додатках MS Office і обов'язково користуватися засобами попереднього перегляду вмісту файлу. Відновлюють переправу. Лісівники Перечинщини відбудовують місток через річку Туриця, що трохи вище села Ломшори. Колись дерев'яну конструкцію знесла течія під час паводку. На якій стадії будівництво, розкаже Ірина Ковальчук. Новий міст будують через гірську річку Туриця в урочищі Ломшори на Перечинщині. Наразі одна з бетонних основ переправи вже готова. На черзі друга. Паралельно лісівники розчищають русло річки. Очищаємо річку, русла від гілок, щоб проходив нормально водоток. Буде затор води і розмиває все. Треба розчистити, тому що найменший паводок може спричинити непоправних збитків як самому мосту, так і дорозі. Тому на даний час хлопці розчищають русло і тут плануємо зробити перепади річкові, які дадуть змогу повільніше стікати воді і не підмивати як берег, так і сам міст. 20 років тому на цьому місці була дерев'яна переправа, та під час повені велика вода її зруйнувала. Весь цей час лісівники не мали доступу до понад 600 гектарів лісового масиву в урочищі Ломшори. Тому новий міст матиме стратегічне значення. Не проводилися жодних робіт. І фактично не могли проводити ніякі ні сільськогосподарські, ні захисні заходи. Все будівництво йде за рахунок власних коштів підприємства, виконується будівництво опорних стінок, виконується підприємцем-підрядником, будівельником, який має на то дозвола. Підприємством також закуплено металічний перехід, сам мостовий перехід, який буде встановлено краном уже на мостові опори, коли вони вже будуть фактично зроблені. І підприємством із деревини буде створено дощаний перехід. Міст використовуватимуть і в туристичних цілях, адже Перечинщина цікава для відвідувачів. У селі Ломшори цілий рік потік туристів чималий, а переправа через річку Туриця відкриє доступ до мальовничих краєвидів полонини Руна. У перспективі планують розчистити та підсипати дорогу, облаштувати місця відпочинку і возити гостей. За півроку на Закарпатті народилося 7030 малюків. У порівнянні з відповідним періодом 2016 року кількість народжених в області зменшилась на 421 особу або майже на 6%. Про це повідомляє Головне управління статистики у Закарпатській області. На 1 липня 2017 року в області за оцінкою чисельність наявного населення становила 1 мільйон 258 тисяч осіб. В Ужгороді зацвіла унікальна рослина – агава, що квітне лише раз у своєму житті. Як стало відомо, рослині вже понад 30 років. Подружжя привезло маленьку агаву з південного берегу Криму. Спочатку її посадили в горщик, а за 10 років у ґрунт. Для зимівлі рослини родина навіть сконструювала спеціальний каркас обігрівом. Цього літа вона віддячила їм квітоносом, який виріс на 8 метрів і утворив більше 30 суцвіть. Для комфортного росту квіток стовбур довелося міцно закріпити. Єдине, чому тепер сумують власники агави, що вона цвіте лише раз у своєму житті. Більярд – це справжній спорт, а не просто розвага. Це довели 30 гравців з усієї України, котрі змагалися за звання кращого більярдиста. В Ужгороді розпочався відкритий турнір з кластерного більярду. Це ускладений вид гри, який вимагає справжнього професіоналізму та витривалості. Більше про змагання дивіться вже за мить. Більярд – не тільки розвага, а й інтелектуальний вид спорту. Щоб обіграти суперника, необхідно мати свою тактику та стратегію. Потрібно весь час бути сконцентрованим. Ситуація може змінитися будь-якої миті. А коли це ще й ускладнений його різновид, як от кластерний більярд, то техніки плюс інтелект потрібно удвічі більше. Вибираєш собі биток, і ти маєш далі продовжувати. Якщо куля потрапляє в лузу, то далі потрібно продовжувати тим самим, тою самою кулею, або грати від неї, або нею, або відіграш. Наразі на відкритий турнір з кластерного більярду до Ужгорода з'їхалися гравці з усієї України. Майстер спорту, який вже увійшов до фіналу, новачкам радить починати грати з більш простіших варіантів більярду. Так би мовити, для початку освоювати його основи. Здесь надо управлять, делать выходы, это немножко сложнее. Для начинающих игроков я бы не советовал кластер, то есть надо научиться попадать в простую игру. Разные игры есть: американка, комбинированная пирамида. Вот, поэтому всем возможно. Все, кто хочет, у кого есть желание, все зависит от желания человека. Если у него есть возможность, то он сможет достичь каких-то успехов в любом случае. Нині ж за чемпіонство бореться 30 учасників, справжніх майстрів спорту та професіоналів. Але до фіналу увійдуть тільки 8 переможців кваліфікації. Головна умова – дотримання правил та повага до суперника. В кожному спорті, в кожній грі є якийсь свій кодекс, є свої правила, писані та неписані, як потрібно поводитися гравцям. Більярд – це насамперед гра вихованих, чемних людей. Турнір проходить у дуже гарній, у товариській атмосфері. Приймають участь справжні зірки світового більярду. Тут нема жодних питань. Призовий фонд турніру – 30 тисяч гривень. І, звісно, символічні кубок, медалі та грамоти. Подібні змагання організатори планують провести взимку. До участі запрошують всіх бажаючих. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «ЧАС» ви побачите. На чужий край не залітай. Боротьба за землю. Відновити дорогу – шлях Анці Кушницької. Реорганізація закладу – більше можливостей. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Більше інформації дивіться на нашому сайті, а також шукайте нас у мережі YouTube та у соцмережах. Побачимось на цьому ж каналі.